Підготовка до програми «Громадський бюджет» 2020-2021 років у Смілі розпочалася. Вже другий рік поспіль сміляни за її допомогою мають змогу взяти участь у розбудові і благоустрої свого міста. Частина вже мешканців міста могли побачити ті афіші, які з'явилися по програмі громадського бюджету 2020-2021. На днях будуть вивішені сітілайти, великі плакати, що собою являє реалізація цієї програми. Попередньо у нас перед цим реалізовували програму громадського бюджету 2018-2019 років. Для нас це було вперше. Звичайно, ми навчалися, як це роблять в Черкасах, в Одесі, Києві. Свою програму ми намагались зробити, поєднати всі кращі зразки, які є в Україні. Звичайно, як говорять, вперше роблять і успіхи, і помилки. Алгоритм подання ідеї до координаційної ради не складний. Для початку бажаючі мають сформувати свій задум у письмовій формі і зареєструвати його у стінах міськради. Перше, координаційна рада реєструє ці проекти, потім розглядає на своєму засіданні, чи ми можемо їх реалізувати. Тут є різні моменти, які враховує координаційна рада. По-перше, звичайно, це повинні бути об'єкти або земля, яка саме знаходиться в комунальній власності. Тобто це не приватні об'єкти, не можуть бути державні заклади, не може бути реалізована на землі, яка знаходиться у державній власності чи приватній власності. Проєкти жителі міста можуть надсилати вже з 1 вересня до 30 вересня включно. Згодом після їх розгляду координаційною радою і за голосуванням мешканців міста будуть обрані переможці. Далі реалізація. Ліміт фінансування – 800 тисяч гривень. Вивчили досвід інших міст, наприклад, досвід Одеси, де вони розділили на великі, так звані великі і малі проекти. Великий проект – це, такі проекти більш такого районного значення, між мікрорайонами. Далі, там, де мається на увазі вартість реалізації яких буде складати від 200 до 800 тисяч гривень. А малі проекти – це від 0 до 200 тисяч. Тобто, фактично, сама назва «малий і великий проєкт» говорить про те, що яка сума вкладається, який об'єм робіт для того, щоб його реалізувати. Відмінність ще і громадського бюджету те, що, наприклад, коли автор подає проєкт, звичайно, він не є спеціалістом, він не може до кінця прорахувати всю вартість. Тобто це береться орієнтовно, те, що вбачає автор проєкту. Спеціалісти в управліннях, коли на другому етапі вони працюють, зазвичай вони не тільки проговорюють можливість реалізації по об'єктам, по землі, а крім того, орієнтовно теж прораховують. Наприклад, в проєктах попередньої програми за пропозицією управління житлово-комунального господарства, відділу культури і освіти ми додали 30% до первоначальної вартості, запропонованої автором, для того, щоб можна було розробити проєкт, розробити документацію, тому що деякі моменти, одні проєкти можна значно легше реалізувати, тому що це не вимагає більш такої великої підготовленості. Наприклад, той же самий парклет, його значно легше встановити, ніж об'єкт більшого значення. Нагадаємо, минулоріч у рамках програми перемогли проєкти, які нині реалізовані частково. В їх числі оснащення східцями і перилами переходу через залізничні колії по вулиці Одеській, а також зона відпочинку «Парклет» у центрі міста обабіч фонтану. Саме останній проєкт на етапі реалізації. Прочитавши оголошення, цікаві афіші, які ви зможете побачити в багатьох мікрорайонах міста, уважно, будь ласка, придивіться, почитайте їх і беріть участь в реалізації програми громадського бюджету міста 2020-2021 років, щоб наше прекрасне місто стало ще привабливішим, цікавішим. Всі проблеми, думаю, вирішаться, негаразди пройдуть, і ми будемо пишатися своїм рідним містом. Анна Шатна, Сміла.UA.